Без кількох топових політичних гравців фракція Львівського бургомістра Андрія Садового у міській раді дала тріщину під оплески колег. Ряди самопомочі покинули одразу 5 депутатів. І певні експерти, це ще, ймовірно, не кінець. Покинули фракцію після гучної заяви з трибуни Ради Олена Пасевич, Олег Береза, Тарас Кльофа, Ольга Посипанко та Ігор Стояновський. Вони утворили групу позафракційні. Тиждень опісля, коли політичні пристрасті вщухли, з депутаткою міської ради, вдовою українського захисника Оленою Пасевич, ми зустрілися у центрі Львова. На питання про те, чому пішла з фракції та відмовилась бути радницею міського голови, вона пояснювала вже не раз, каже, позиція п'ятірки одностайна. Для того, щоб мати можливість голосувати так, як нам підказує наша совість, а не так, як буде правильно з точки зору приналежності до певного політичного прапора. Серед рішень, де погляди депутатів розбіглися із позицією фракції, каже Пасевич, питання управління комунального майна і його очільниці Інни Свистун, яка до того ж є обласною обраницею від самопомочі. Раніше прокуратура вручила Свистун підозру у службовій недбалості. Тож спеціальна депутатська комісія вирішила рекомендувати міському голові звільнити чиновницю, а діяльність управління перевірити. Наша позиція була підтримувати цю ухвалу. Однозначно, ми би не могли це зробити в складі фракції «Самопоміч», оскільки тут мова йдеться про те ж, ніби колегу по партії. Серед тих, хто пішов з «Самопомочі», і військовий лікар Тарас Кльофа. На місцевих виборах у 2015-му він отримав найвищу підтримку виборців серед усіх обранців від «Самопомочі» – аж 44,5%. Тож, каже, закиди колег про те, що за кандидатів голосували лише через нібито бренд політсили, неприпустимі. На сьогодні ми являємося незалежною групою, яка працює для міста і каденцію закінчує як позафракційні депутати. За 15 років від того часу, як «Самопоміч» є активною у Львові, багато людей приходило, хтось відходить, приходять нові. Але враховуючи сьогоднішню політику, можу вам чесно сказати, що на наступних виборах нам треба перемагати. Утім, чи балотуватиметься вчетверте на голову вже Львівської ОТГ, Андрій Садовий так і не відповів, буквально втікши від журналістів. Ви ж обіцяли, що ви більше не будете балотуватися на посаду мера. Андрій Іванович. Вихід з фракції одразу 5 депутатів політичний оглядач Юрій Ситник називає публічним ляпасом для міського голови від його уже екс-соратників. Якщо це зробила група людей цільово, тобто це означає, що сама фракція «Самопомочі», вона не є такою монолітною. І не факт, що за тими людьми не підуть інші люди, які теж не погодяться з авторитарною політикою Андрія Івановича. Журналіст Віктор Біщук каже, вихід одразу 5 депутатів з фракції є свідченням того, що у місті розпочинається політична кампанія. Чи балотуватиметься на крісло голови Андрій Садовий вчетверте? Питання відкрите, утім натяки на це з боку мера є. Зокрема, після того, вважає журналіст, коли президентські амбіції згасли та і партія «Самопоміч» не отримала бажаної підтримки українців. Після того, як його партія провалилася фактично на парламентських виборах, у нього не залишається нічого іншого насправді, аніж ще раз висувати свою кандидатуру на посаду міського голови міста Львова. Це є спосіб політичного самозбереження, це є спосіб уникнути можливих кримінальних справ. У Верховній Раді минулого скликання партія «Самопоміч» також мала фракцію. Тім, політсилу упродовж парламентської каденції покинули одразу кілька депутатів, як от у 2019-му Вікторія Войціцька, Олександр Данченко, Іван Мірошніченко, Олена Сотник та Олександр Опанасенко. На минулих парламентських виборах партія Андрія Садового не здолала прохідний бар'єр. Відтак опинилася за бортом Верховної Ради. Сам Андрій Садовий тоді покинув пост голови партії. Олег Галів та Вадим Шосмецький, «Правда наживо», телеканал НТА. Залишайтеся вдома. Ми працюємо, аби ви не прогавили найважливішого. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА.